Тролейбус «Щастя» – фінансово-грамотний маршрут – почав курсувати у Тернополі. Як на його появу відреагували тернополяни, дізнавалися наші журналісти. Ідея проекту належить кафедрі фінансів Тернопільського національного економічного університету. Над оформленням тролейбуса працювали студенти та працівники економічного університету. Тролейбус курсуватиме за 11-м маршрутом. Тема цього тролейбуса – фінансово-грамотний маршрут. І вся інформація, яка тут представлена, якраз стосується фінансової грамотності. Як людям бути фінансово обізнаними, як обійти фінансове шахрайство, яке є на кожному кроці сьогодні в нас. От, тут цікаві бокси є стосовно книжок, які можна почитати, і програми на мобільні телефони, також які в кожному можна закачати, відповідно, використовувати як додатки для ведення власного бюджету. А де програми, власне, ці можна закачати? В інтернеті тут на кожному борді є ссылка на сайт, де можна якраз подивитися і закачати її. Символічно тематичний тролейбус запустили у День фінансової грамотності населення. Оздобили його газетами, світлинами та плакатами на фінансову тематику. Так, зокрема, пасажири зможуть дізнатися, як правильно спланувати сімейний бюджет і як функціонують новітні фінансові інструменти. Тож, організатори акції переконані, що у тролейбусі щастя тернополяни не нудьгуватимуть. Сьогодні дуже важливо бути фінансово грамотним, тому що дуже багато фінансових складних продуктів пропонують нам фінансові установи. Дуже важко розібратися в них, багато випадків шахрайства фінансового. Ми вважаємо, що це дуже актуально сьогодні. І ось наші студенти вийшли з такою ідеєю, викладачі, і ми втілюємо її сьогодні в життя. Тернополяни не приховують свого захоплення таким незвичним громадським транспортом. Кажуть, що тепер завдяки фінансово-грамотному маршруту поєднуватимуть приємне з корисним. Тут можна начитатися дуже таких корисних порад щодо життя. Тобто людина, яка зайде в цей тролейбус, вона може вийти трошки розумнішою, грамотнішою і щодо своєї розпорядження своїх коштів, сімейного бюджету. Ну, взагалі для себе цікаво. Як ви ставитесь до такої ідеї оформлення тролейбуса? Чи це є цікаво, чи це є актуально? Звичайно, це є цікаво, актуально, це є дуже відволікає від наших таких сумних буднів, на щось подивитися, може навіть якусь цікаву інформацію тут почерпнути, досить такі наглядні є приклади. Мені здається, що це добра ідея.